Карпати спільні, а туризм має об'єднувати всі регіони для збереження і розвитку його потенціалу. Така мета зібрала за круглим столом народних депутатів України, представників обласної влади, громад і туристичного сектору. Розвиток – це добробут кожної родини. Треба магніти, які би нас тут тримали, кожну сім'ю закарпатську. Ну, ми можемо довго з цього приводу полемізувати, але я за розвиток, і я вважаю, що коли на території певній, чи то село, чи то місто, чи Закарпаття загалом ходять гроші, тоді від того має бути всім якийсь зиск. Народна депутатка Оксана Савчук запропонувала створити туристичну мапу Карпатського регіону, аби не тільки кожен розвивав свої турпродукти, а й створити спільні тематичні туристичні маршрути. Наголосила на збереженні Карпат від стихійних забудов. Мова про ощадний туризм. Я вважаю, що потрібно обов'язково врахувати інтереси тих людей. Тобто ті люди, які там працюють, вони мають мати всі можливості, якщо вони віддають свої території, вони мають знати, з якими умовами, право, за якими вони мають бути почутими. Має бути інфраструктура. Інфраструктура – це дорога. Я, до речі, в комітеті працюю інфраструктури і транспорту, і ми дуже часто дискутуємо, як має змінюватися країна. Я переконана, що вона має, в першу чергу, якісні дороги мають бути до кордонів. Це як мінімум. Дійшли згоди, що всі проблеми треба вирішувати на законодавчому рівні. Оскільки внизу не піднімали питань, не писали звернень, це не вирішує їх. Держава має контролювати антропогенні і туристичні навантаження. Має бути врахований інтерес місцевих жителів, економічний розрахунок і баланс, без корупції і шпаринок. І, звісно, відповідальність, вважає депутат обласної ради Андрій Шекета. Я виступаю десь за оце середнє між ощадним і трошки більше, наскільки дозволяє наука. Та це таким чином ми можемо спробувати і отримати економічний ефект. Інтерес місцевих жителів треба враховувати. І тому оцей такий варіант з отриманням балансу, по-моєму, має право на життя, і по крайній мірі тут нема чогось такого різкого, щоб зразу поламало екосистему. А з іншого боку, я теж проти рішень, які заблокують економічний розвиток повністю. Проаналізували здобутки Закарпаття за 30 років. Презентували SWOT-аналіз закарпатського туризму. Куди рухаємося? Загрози, можливості, сильні і слабкі сторони в ракурсі Карпат. Також узагальнили роботу екскурсоводів, готельно-ресторанної сфери, закарпатської туристичної організації та представили нові видання. Важливим – це делегування повноважень по 6 регіонам Закарпаття, по районам конкретним особам, які на собі замкнуть конкретний район, і до них треба буде звертатися в разі швидкої допомоги в туризмі. І ми розуміємо, що 2020-2021 рік ще продовжать хвилю пандемії на 2022 рік. Перший нульовий етап туризму чекаємо тільки в 2023 році. Те, що хвилеподібно туристи приїжджають, це не показники для економіки. Говорили і про закони, зокрема про збереження лісів, що вже парламент проголосував, про смарагдовий закон, який треба доопрацювати, зокрема в частині комерційних ризиків. Також на часі законодавчо врегулювати протипаводкові заходи, що для Закарпаття вкрай актуально. Мова про розчистку русел та островів річок. Якщо провести цей тендер, віддати можливість здобувати і добути цей гравій, який за 30 років він уже, ті острови, вони нікуди не дінуться, вони є, їх намиває, вони стають більші. Їх треба добути, почистити русло. Це довгий процес, який може зайняти 3, 5, навіть 7 років. Почистити русло від оцих гравійних островів, і тоді не буде вимивати береги. Але це має статися без участі держави, це має зробити бізнес. Окремо зупинилися на екології, зокрема на сміттєвій проблемі. Обговорили питання сортування і переробки твердих побутових відходів, побудову заводів, співпрацю з громадами. Адже для Закарпаття це одне з нагальних питань. Тому сміттєвий закон теж на часі. У ході діалогу з представниками всіх вертикалей влади і різних регіонів у межах українських Карпат викристалізували напрацювання, що дадуть поштовх для розвитку. Це туризм, це ліси, природний потенціал, рекреаційний потенціал, інфраструктура туризму, регіон, знову ж таки, позиціювання регіону, спільні продукти,
між областями, так, адже ми знаємо про мале Карпатське коло, яке будується, так, і ми стоїмо перед певними викликами певних громад, яким чином підняти їхню спроможність. Так. В результаті дискусії сформували дорожню карту збереження Карпат, дали доручення народним депутатам напрацювати законодавчі зміни в трьох напрямках: статус гірськолижних курортів, впорядкування пересування по лісових зонах і полонинах автоматичного транспорту, квадроциклів, джипів, мотоциклів тощо, і впорядкування та якісне користування геотермальними водами. Далі справа за законотворчістю, адже Україні потрібен новий закон про захист українських Карпат.